Ми послідовно далі проводимо реформу української національної поліції. І, як і було заявлено міністром внутрішніх справ в Луцьку, розпочинається набір на нову патрульну поліцію України. Набір розпочинається буквально з наступного тижня і завершиться він в кінці серпня місяця. Загалом буде 160 поліцейських в місті Луцьку, постійно діючих 20 патрулів. Ми запрошуємо всіх активно взяти участь і подати свої документи на те, щоб стати новими українськими поліцейськими, на кшталт такими, як пан Фацевич, який зараз керує департаментом патрульної поліції, має безпосереднє відношення до керівництва спецпідрозділом «Світязь». Наше завдання – це те, щоб у місті Луцьку городяни побачили, що є нова якість спілкування з городянами з боку правоохоронної системи і з боку української поліції. 24 години на добу і 7 днів на тиждень постійно 20 патрулів будуть знаходитись на вулицях міста з тим, щоб забезпечити безпеку громадян, з тим, щоб допомогти кожній людині, якщо вона потребує такої допомоги, з тим, щоб боротися з злочинністю і з тим, щоб кожен, хто проживає в Луцьку, відчував себе безпечно в місті. Тому ми запрошуємо всіх до конкурсу на нових українських луцьких поліцейських. І сподіваюся, що в наступний раз ми вже приїдемо тоді, коли по вулицям Луцька буде їздити луцька поліція, і це буде в листопаді місяці.